Дякую, що залишаєтеся на 7-му каналі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Цю інформаційну годину ми починаємо з такої теми. США запросили Україну на саміт за демократію. Держдепартамент США оприлюднив список запрошених країн на віртуальний саміт за демократію президента Джо Байдена наступного місяця. Згідно з даними, список делегацій складається зі 110 країн, є в ньому і Україна. Також до цього списку увійшли Тайвань, Індія, Філіппіни та Польща. Відбудеться саміт 9-10 грудня. Очікується, що він буде зосереджений на трьох основних темах – захист від авторитаризму, боротьба з корупцією та сприяння повазі прав людини. Далі на цю тему спілкуємося з політтехнологом. До нашого ефіру долучається Андрій Бодров. Пане Андрію, я вас вітаю. Добрий день. Так, дякую, що приєдналися. Що цікаво, у цьому списку немає жодної країни Центральної Азії, а також Угорщини. І відсутні у цьому списку Туреччина, Росія і Китай. Ось саме на останніх країнах цікаво зосередитись, чому не запросили ту ж Туреччину і ту ж Російську Федерацію. А, я прошу прощення, можна попросити, щоб нас зробити громче? Я не слышу студію. Так, шановні звукорежисери, додайте, будь ласка, гучності. Да, да. Да. Як зараз чуєте? Хорошо. Все, прекрасно. Дивіться, у цьому списку запрошених немає Туреччини, Росії і Китаю. Як ви гадаєте, чому проігнорували запросити саме ці країни? Ну, прежде всего, тому що внешньополітичні відносини Сполучених Штатів, вони... Да и Европа, прямо скажем, находится в достаточно напряженной стадии по всем этим трем, скажем, направлениям. Да, если Россия и Китай — это классические такие направления, в которых слышатся упреки в отсутствии демократических устоев со стороны США, то Турция, собственно, здесь отсутствует в этом списке, прежде всего, в силу тех отношений, которые сложились между Турцией и США после попытки Гюленовского переворота в Турции и приписываемой США роли в организации этого переворота. Соответственно, Турция находится в достаточно напряженных отношениях также и, соответственно, скорее всего, выступала бы на этом саммите с достаточно резкой по отношению к США позиции. Ну, соответственно, слышать ни китайскую, ни турецкую, ни уж тем более российскую позицию на этом саммите им бы не хотелось. Более того, по отношению к Китаю и России существуют такие вот контроверсийные, в этом списке есть контроверсийные страны, как Украина и Тайвань. Соответственно, территориальные конфликты между этими странами или растущая напряженность, допустим, между Китаем и Тайванем с перспективой, как говорят американские аналитики, возможного вторжения Китая на Тайвань, соответственно, здесь США выступают, конечно, сторонниками Украины и Тайваня в этой ситуации и демонстрируют противостояние российскому и китайскому влиянию этому вектору. Соответственно, вот простое достаточно объяснение. На этой встрече будут присутствовать те страны, которые соответствуют американскому пониманию, где есть демократия, а где ее нет. Тут ще цікаво, що Україна може запропонувати, чим може поділитися, я тут маю на увазі свій досвід, на цьому саміті. Чи ми більше їдемо для того, аби послухати? Навіть не їдемо онлайн. Прежде всего, мы участвуем в этом форуме, собственно, как те люди, которые должны научиться, да, собственно, говорить о демократии, исследовать в кильватере большого игрока, во взаимоотношениях этого игрока с другими геополитическими гигантами. И, соответственно, наша роль действительно здесь будет больше слушающая, тем более, что и американская пресса, и европейская пресса достаточно много писала в последнее время о сворачивании демократических процедур в Украине. И
сюда в поле критики попадали и решения СНБО, санкционные, собственно говоря, и против СМИ, и последние, там, скажем так, отставки, я имею в виду спикера Дмитрия Разумкова. И, соответственно, скажем так, с точки зрения США, собственно, нам, наверное, еще раз расскажут, как правильно, собственно, Родину и как правильно придерживаться нормативов, которые американцы считают демократическими. Дякую, пане Андрію. Почули вас. Спасибі, що долучились до ефіру лайв-студії. Андрій Бодров, політехнолог, був з нами телефоном. Я нагадаю, що цей саміт буде проходити у форматі онлайн, а вже наступний, який відбудеться у грудні 2022 року, вже тоді, власне, Сполучені Штати мають намір запрошувати до себе країн-учасниць. Зараз долучаємо до нашого ефіру політолога Олексія Якубіна. Пане Олексію, я вас вітаю. Пане Олексію, як ви нас чуєте? Зараз ще раз спробуємо зв'язатися з Олексієм Якубіним і почуємо його точку зору. Щойно, власне, свою позицію озвучив політехнолог Андрій Бодров. І я також додам, що... Ага, вже є Олексій Якубін з нами телефоном. Пане Олексію, я вас вітаю. Вітаю вас також. Дякую, що долучились. Отже, три основні теми планують розглянути під час цього саміту. Зокрема, те, що стосується боротьби з корупцією. Скажіть, будь ласка, що Україна може розповісти про боротьбу з корупцією? Яким досвідом може поділитися? Ну, дивіться, я думаю, що тут важливий є момент. В принципі, ми це бачимо, що після зустрічі Володимира Зеленського з Джо Байденом, яка відбулася в кінці в кінці серпня, на початку вересня, власне кажучи, взаємодія між, наприклад, Україною і Сполученими Штатами Америки, вона продовжувалась, да? Тому що вона, у нас вже до цього відбулася зустріч на такому стратегічному рівні, тобто є ідея відновити стратегічну взаємодію між Україною і США безпосередньо, наприклад, в Вашингтоні, де туди приїздив пан Кулєба, і де, до речі, в тому числі антикорупційні питання теж розглядалися. А тепер ми бачимо, що, в принципі, є взаємодія між президентом України і його американською колегою, і плюс представниками відомств відповідних на тлі от цих подій, які останніх відбуваються зараз навколо переміщення військ і так далі. Тобто, з приводу антикорупційної боротьби, я думаю, що Україна, скоріш за все, тут буде представляти позицію, пов'язану з... формуваємо, з одного боку, антикорупційну інфраструктуру, тому що за цей час, я нагадаю, у нас відбулися зміни в діючому законодавстві, і от нещодавно був підписаний теж президентом зміни до закону про Національне антикорупційне бюро, де, по суті, Національне антикорупційне бюро, воно тепер вже чітко має визначення, що це орган виконавчої влади, і плюс, давайте не забувати про те, і знов-таки там обговорювалася тема, яким чином буде формуватися керівництво Національного антикорупційного бюро. Тобто, по суті, тепер обрана модель, що керівництво буде формуватися через конкурс, який буде оголошувати Кабінет міністрів України. Я думаю, що, скоріше за все, тут буде мова йти про ці речі, і тут частково Україна буде тут представляти свою позицію, що, от бачите, відбувається подальша робота з антикорупційними органами і так далі. Тому що, якщо говорити глобально в цілому про антикорупційну боротьбу, мені здається, що в нашій країні, на жаль, тут є який момент, що у нас аж занадто гіпертрофована є увага виключно до антикорупційної боротьби, як до такого, знаєте, осердя всього і вся для... Тобто, тому що, по суті, антикорупційна боротьба, як ми тепер бачимо, на фоні того, що у нас є більше п'яти, як мінімум, органів, які займаються антикорупційною боротьбою, що антикорупційна боротьба, вона, на жаль, не замінить демократичний розвиток або не замінить економічний поступ. Тобто це дещо інші речі. І тут, на жаль, оця вся, скажімо так, мені здається, що ми можемо тут, знаєте, навіть деяку міру представити світові цей досвід, що потрібно все ж таки більшою мірою думати про економічний поступ країни, про збільшення добробуту населення, а не лише вважати, що панацеєю є антикорупційна виключна боротьба. Тому що в нашому контексті ми бачимо, що у нас інколи за
антикорупційні заходи представляються речі, які такими взагалі не є. Ну, я тут просто нагадаю ситуацію, пов'язану з тими ж наглядовими радами, да, де, які у нас представлялися як приклад такої нової корпоративної прозорості, ефективності і так далі. А по суті ми бачимо, що це є своєрідна така, ну, давайте так, легалізація доходів, да, окремих представників, окремих людей, дуже часто, до речі, не обов'язково, які мають навіть українське громадянство. Да, ну, тобто, тому я думаю, що у нас от в цьому контексті, ну, досвід України, вона, Україна може представити як достатньо суперечливий досвід боротьби з корупцією, коли все ж таки, ну, я думаю, що дуже є показова історія, що все ж таки робити наголос виключно на формуванні антикорупційних органів і вважати, що виключно ці органи і забезпечить економічний розвиток, економічну стабільність. Ну, я думаю, в наших умовах очевидно, що вже точно не приходить. Ну, тобто, ми маємо той досвід, що точно це не замінник економічних, ефективних економічних стратегій. Так, головне, щоб коли під час цього саміту спитають, припустимо, Україну, а що ви зробили, аби побороти корупцію, яка у вас справа з цим, щоб не довелося червоніти. Але час ще є, я думаю, можливо, напрацювання підготують ось ці відповіді. Ну, я думаю, що, знов таки, дивіться, корупція, насправді, вона ж є і в найбільш розвинутих країнах, от чому справа. Тобто тут просто йде питання про масштаби корупції, з одного боку. А з іншого боку, про той момент, що якщо ми з вами говоримо про топ-корупцію, да, який є рівень саме топ-корупції? Тому що от у нас з вами, знаєте, звичайно, у нас такий дуже є поширений дискурс навколо корупції, що от корупція – це така величезна, жахлива загроза, вона скрізь існує і так далі. Але все ж таки, я думаю, що одна з висновків, які ми можемо зробити за ці 7-8 років функціонування наших так, антикорупційних органів полягає в тому, що ми не потребуємо такого всезагального дискурсу про корупцію. Ми потребуємо більше точкованого акцентування на топовій корупції. Да? Ну і, власне кажучи, тепер ми бачимо, що навіть формування повсякчас навіть там цілої антикорупційної інфраструктури – це ще далеко не гарантія ефективної боротьби з інфраструктурою. Знаєте, я тут пригадую колись Юрій Бойко говорив, що всі суди, тобто, коли була дискусія про антикорупційний суд, що що нам потрібні не один антикорупційний суд, а ми потребуємо, щоб всі суди були антикорупційними. Ну, я думаю, що от ситуація з антикорупційними органами нам, в принципі, показує, що спроба просто створити паралельну якусь інфраструктуру, яка буде боротися з корупцією і вважати, що ми цим вирішимо ці питання, так це не працює. І Україна, до речі, тут, от якраз, я думаю, цей досвід, він буде насправді цікавий і іншим країнам світу, які в тому числі намагаються будувати, розвивати демократію. Тобто демократія – це не лише боротьба з корупцією, а це, мабуть, в тому числі соціальні права і добробут свого населення теж. Так, дуже вам вдячний, пане Олексію, за ваш коментар. Олексій Якубін, політолог, був з нами телефоном. І до слова, сьогодні Україна отримала черговий транш. І однією з умов отримання цих грошей була саме боротьба з корупцією. Щодо цього саміту, я нагадаю, що Сполучені Штати запросили Україну на саміт за демократію. Там буде ще більше 100 країн, в тому числі і наша держава, говоритимуть на три теми. Вони стосуються боротьби з корупцією, авторитаризму та сприянню повазі прав людини. А ось Туреччину, Росію та Китай на цей саміт не запросили. На цьому я з вами прощаюсь. Утім, не остаточно. Ми ще побачимося з вами о 18:20. Ну, а далі ефір продовжить моя колега. У сусідній студії вже знаходиться Наталія Костенко. Наталію, я тебе вітаю.